Вітаю! З вами проєкт «Проактивний педагог» і я Пахомова Ірина. Сьогодні у нас рубрика «Відповідаємо на питання». І питання було таке, а чи можна коригувати робочі аркуші, що створено в ресурсі Live Worksheets? Ну, давайте відповімо на це питання. Для того, щоб показати на прикладі, заходимо усі робочі аркуші, які були зроблені. Обираємо українську мову і дивимося, які україномовні робочі аркуші нам може давати система. Так, можемо подивитися, наприклад, фізика. Обертальний рух. Ми бачимо, хто зробив цей робочий аркуш. Так. Встав пропущені слова і пропонуються пропущені слова. Кінчик секундної стрілки годинника описує траєкторію, яка є колом. Один повний оберт вона робить за 60 секунд. Час одного оберту називають період обертання. Величина обернена до періоду обертання отримала назву частота. Її можна порахувати за формулою. Як нам тут написати кількість коливань, поділити на час? Цікаво, що мається. Поділити на час. При переміщенні кінчика стрілки з позначки 12 до позначки 3, шлях, який пройде кінчик стрілки, довжині дуги. При переміщенні з позначки 12 в позначку 12 шлях дорівнює нулю, а переміщення шлях дорівнює довжині дуги, а переміщення дорівнює нулю. Лінійна швидкість кінчика стрілки змінюється за модулем, не змінюється за модулем, але змінюється за напрямком. Відповідно, такий рух називають рівномірним рухом по колу. Вектор швидкості напрямлений по перпендикуляру до траєкторії, до подотичній. Так, встанови відповідність між фізичною величиною, її позначенням і одиницею вимірювання. Так, шлях, і нам потрібно встановити, і в чому вимірюється швидкість, період обертання, частота. Познач величини, які змінюють своє значення при рівномірному обертальному русі. Напрямок миттєвої швидкості, координата, маховик, радіус якого дорівнює, робить за 4. Так, ну і потрібно розв'язати задачу. Наприклад, ми перевіряємо наші відповіді. Задачу ми не розв'язували. Тут ми бачимо, так, з формулою, наприклад,
Незрозуміло. І тут ми бачимо. Довжині дуги. Що не так? Добре. І якщо у нас є бажання змінити, то нам потрібно їх додати. Нам потрібно додати цей матеріал безпосередньо до нашої книги завдань, наприклад. Так, ми бачимо, що у нас тут з'явилося в. І ось, якщо ми тут натиснемо на ці три полосочки, то ми можемо тут знайти редагування. Якщо нам щось. Ага, ну ділення тут вони. Просто. Не дві крапочки, наприклад, а ділення. Косалінія, а так все в принципі. І тут ми можемо внести коригування. Тобто ми натискаємо correct answer. Якщо ми там змінимо на ділення, наприклад, то воно буде так зберігатися, і ми можемо сейф зберегти, і такі певні зміни будуть вже зберігатися безпосередньо в нашому. В нашій папці. Тож, дякую за увагу. З вами був проєкт «Проактивний педагог». Тримаємося, бережіть себе і родину. До нових зустрічей, до побачення.